Привіт, я Паша, це Біус.Інфо і наша тепер вже постійна рубрика «Злидні.ру». Ми, звісно, як і всі, чекаємо на перемогу та можливість повернутись до нашого звичного формату – антикорупційних розслідувань. Однак, будьмо відвертими, спостерігати за стражданнями цих злиденних нам теж приносить неабияку втіху. То що ж ми робимо? В колабі з колегами з наших грошей ми знаходимо в російських ЗМІ підтвердження того, що накладені на великомогучі санкції у прямому сенсі цього слова доводять її до ручки. Протягом останніх 2 місяців в них щось зникає, закривається, стає дефіцитом, йде з ринку і гучно падає. Наша задача – фіксувати це падіння. А поки ви настроїтесь на порцію позитиву про завивання з болота, вчергове подякуємо вам за підтримку. Маємо вже понад 600 тисяч підписників і це надзвичайно круто. Якщо ж ви ще не з нами, але бажаєте і далі бачити нашу роботу на своїх моніторах, не соромтесь. Підписуйтесь на канал. Від донатів, до речі, ми теж не відмовимось. Вони допомагають нам, а головне підрозділу Бігуса – боротися з орками. Кожному у свій власний спосіб. Всі лінки для цього є під відео. А якщо ви дивитесь нас за кордону, то на прем'єрах і стрімах в нас тепер є і суперчат для підтримки. Не буду затягувати вступну частину. Видихнули, вдихнули, погнали. Пам'ятаєте, як російська пропаганда радісно рапортувала, санкції нам ні по чому, у нас все в порядку, тримаємо курс, потерь нет. Та щось пішло не так. Та ще й так добряче, що про втрати для економіки почали говорити на найвищому рівні. Спочатку мер Москви Сергій Собянін повідомив, що через вихід з російського ринку іноземних компаній втратити роботу можуть понад 200 тисяч осіб. А потім ще епічніше. Голова Центрального банку Російської Федерації Ельвіра Набіуліна під час виступу в Держдумі заявила, що на країну окупанта очікують суттєві економічні проблеми вже у 2-3 кварталі цього року. Як жаль, як жаль. Може пігулочку вам дати? Від нервів. А хоча ні, немає тепер у вас пігулочок. Російські лікарі зіштовхнулись з дефіцитом більше ніж 80 найменувань ліків від базових до, так би мовити, вузькопрофільних. Про це повідомляє видання «Відомості» з посиланням на опитування професійного товариства «Врачі РФ». Медики, а їх долучились до опитування понад 3000, стверджують, в аптеках фактично зник інсулін, препарати для щитовидної залози, протизапальні засоби, протиепілептичні, протисудомні ліки, антидепресанти, оральні контрацептиви та препарати для замісної гормональної терапії. Зник навіть дитячий Нурофен. Журналісти Сібіріалії поспілкувалися з чиновниками, лікарями та пацієнтами і виявили, що мова йде не про банальну нестачу. В окремих регіонах препаратів немає взагалі. Так, в офіційному телеграм-каналі уряду Приморського краю міністр охорони здоров'я Анастасія Худченко заявила, що у Приморі немає ліків для людей з порушенням функції щитовидної залози – L-тіроксину та E-тіроксину. У нас, до слова, теж відчувається дефіцит цього препарату. Орки валять по логістичних об'єктах країни, тож перебої були неминучі. Але, на відміну від них, українські волонтери можуть погнати за кордон і привезти звідти все, що завгодно. Хоч броню, хоч слона, хоч L-тіроксин. Що вони і роблять. За що їм слава і шана. Крім відсутності окремих препаратів за перебріком, останні 2 місяці з подивом фіксують зростання цін на ліки та медобладнання. Подорожчало все від 30 до 200%. В марте мы ценники перевешивали каждый день, сейчас дважды в неделю. На какие-то недорогие российские препараты от повышенного артериального давления, например, цены выросли на треть. Это минимум, в среднем на 50%. Но если речь о запасах зарубежных, которые точечно нашли на складах, удорожание может и 200% составить. На медоборудование цены выросли примерно такими же темпами. І якщо в деяких галузях Росія повертається на 20-30 років назад, то з темпами росту цін на ліки медицина там може повернутися, так би мовити, к істокам. До відварів з мухоморів, сушеного моху, кровопускання – все своє, народне, нічого імпортного. Ви ж хотіли рідного, скрепного – отримуйте, лікуйтесь. Нова росіянська народна мудрість. Якщо кіна нема, його треба вкрасти. Минулого тижня ми розповідали про закриття одного з топових кінотеатрів Росії «Пролетарій» у Воронежі. Причина зрозуміла – вихід з ринку американського кінопрому та відсутність адекватної заміни отечественного виробництва. Недолугі спроби заманити глядача демонстрацією ютубної творчості місцевих комедіантів та гучними прем'єрами фільмів 25-річної давності успіхом не увінчались. Пробували навіть копнути глибше та продати квитки на «Любов і голуби» 1985 року випуску, але бізнес якось не йшов. Тож скрипоносці посиділи, подумали і вдались до перевіреного, не побоюсь цього слова, традиційно російського методу. Просто спиздили нове кіно. Так московський режисер Габілен Галичов анонсував показ піратської копії нового «Бетмена» Мета Рівза. Прем'єра, скачена з торрента версії голівудського блокбастера, має відбутись 21 квітня в кінозалі незалежного творчого об'єднання WIP.
Ще раз, повільніше. Московити скачали новий фільм з торрентів, не купили, вкрали. І тепер його будуть показувати. Ось цитата з цієї новини, щоб ви не думали, що я жартую. В кінотеатрі покажуть піратську копію фільма з русським дубляжом, скачаною з торрента. В коментарі виданню The Village Галичов назвав подію арт-перформансом і художнім коментарем на вихід голівудських студій з російського ринку. В цивілізованому світі це називається порушенням авторських прав і тягне за собою як мінімум фінансову відповідальність. Але росіянам не звикати тягнути чуже до своїх халуп. Тож чим кіно гірше від намародерених пральних машин, карбюраторів і трусів? Якщо ви вирішили, що Галичов і його спільники просто нахабні злодії, то ні. Вони злодії, що вирішили заробити двічі. За кінопоказ, пардон, арт-перформанс відвідувачам доведеться заплатити від 300 до 500 рублів. От цікаво, а продавати москвичам будуть популярне в 2000-х відео формату «Зняв в кінотеатрі на мобілку»? Ну таке, зі сміхом за очі, з лисиною і розфокусом. Як старі добрі часи. Хоча добрі часи їм вже точно не світять. Та й кінотеатри на таких торрент-махінаціях заробити достатньо для виживання не зможуть. Закриватимуться. Або перепрофілюватимуться в магазини. Таку долю для індустрії пророкує керівник одного з таких закладів у Красноярську Сергій Липов. Какие-то кинотеатры будут закрываться, какие-то будут искать другие возможности. Например, сдавать площади под магазины, мебельные салоны. Мы уже проходили это в 90-х. Тогда в Красноярске из существующих 14 кинотеатров осталось 2, остальные были перепрофилированы под магазины. Я не исключаю такой вариант развития событий. Враховуючи, що опікується Липов кінотеатром під гучною назвою «Епіцентр», цілком можу уявити, які саме товари стануть продаватись в колишніх кінозалах. Дуже чекаю, коли вся ця божевільня перетвориться на одну велику барахолку. Там і мій місце. До речі, ставте лайк цьому відео, якщо теж цього чекаєте. Гордість російського автопрому, святая святих КАМАЗ, виявився не зовсім і російським. Наприкінці минулого тижня автогігант провів у Набережних Челнах зустріч з місцевими виробниками, щоб домовитись про імпортозаміщення деяких деталей. Про це повідомило видання «Бізнес онлайн», випустивши репортажний матеріал з красномовною назвою. У них там взагалі хоч щось своє було, як КАМАЗ іщет отечественних поставщиків. Виявилось, що свого в КАМАЗах, які росіянці планують випускати, дійсно мало. Дуже мало. Настільки мало, що з того, що є, можна зліпити хіба велосипед. Ну, чи самокат. Та й то благенький. До цього у світових виробників КАМАЗ замовляв купу всього. Паливні системи, турбокомпресори, жароміцні колектори, алюмінієві лиття, хомути, клапани, системи фільтрації олії та палива, системи термо- та шумоізоляції, заглушки, датчики, склопідйомники, певні види тросових лебідок і гідроциліндрів підйому кузовів та навіть замки для дверей. Замки, Карл! І це ще не вичерпний список. На цьому ж зібранні представники КАМАЗа анонсували проведення виставки, на якій буде продемонстровано розібраний двигун Daimler. Чи не для того, аби й його спробувати скопіювати? Чергова піратська версія, як і, власне, і все в цій країні. Хрінова копія хрінового життя. Варто нагадати, що ще місяць тому президент Татарстана Рустам Мініханов анонсував можливе скорочення виробництва КАМАЗом вантажних автомобілів на 40%. Як наслідок, у вимушений простій можуть відправитись 15 тисяч працівників. Простіте, прощайте, всіх благ! Не хочуть навіть чути про перспективу працювати на російській техніці місцеві аграрії. Мало того, що вона гіршої якості, так ще й чомусь коштує в рази дорожче. Іван Брігерт, президент Союзу селянських господарств Омської області, в інтерв'ю виданню «Сектор Медіа» зізнається. Чиновники вміють тільки роздавати вказівки, а от реальні перспективи пересісти на скрепний комбайн сільгоспвиробників не радує. Как можно нашим крупным передовым предприятиям предлагать перейти на российскую технику и сохранять при этом высокие результаты работы? Это же немыслимо. Представьте, что вы ездите на Мерседесе, а теперь должны пересесть на Москвич. Ну нічого, скоро вам техніка загниваючого заходу взагалі не знадобиться. Встанете в досвіда, вийдете в чисте поле з конем, візьмете мотигу чи соху і вперед, взращувати брюкву, ну чи що ви там ще їсте. Менше з тим, оце все ідеальна ілюстрація того, що імпортозаміщення, про яке путінське кодло гордовито кричить в кожне росіянське вухо вже 8 років, пшик. Вкрасти – вміють. Гучно волати про велику і можемо повторіть – вміють. Щось зробити – не вміють. Качайте з торрентів всі випуски очумілих ручок, нешановні. Будете КАМАЗи з пластикових пляшечок вирізати, доки пляшечки не закінчаться. Ранкова кава в раціоні Орди теж скоро зникне. Ну як ранкова? Будь-яка кава. По-перше, вона на Росії здорожчала у 2,5 рази, а по-друге, навіщо росіянам кава? Нехай загниваючий Захід на неї подавиться. На Росії ж є чудовий напій з 90-х, зі смаком ідентичним натуральному. Цикорій. Українцям зараз, звісно, досить дико чути про схожість цих напоїв, а от росіянців потихеньку привчають до нової реальності. От і неділя новостей з посиланням на «Комсомольську правду» рекомендує росіянам забувати про каву.
А як замінник рекомендую пити вже згаданий цикорій, а також відвари з кореня кульбаби, моху і жолодів. І я не жартую. Ось скрін статті перед вами. Вони реально збираються жерти мох і жолоді. Видання не просто рекомендує, а наводить експертну думку дієтолога, рефлексотерапевта, невролога, дерматолога і власниці мережі клінік Маріат Мухіної. Ця багатолика особистість пропонує росіянам повертатись кісткам і заварювати ранком чашечку чогось смачного, запашного, а головне безкоштовного. Наприклад, глоду, боярышника російською. Ну, а оскільки боярышник на Росії в пошані і настоянку з нього там глушать і без підказок Мухіною, то проблем з відмовою від заморської кави не має бути. Пропоную не зупинятись на досягнутому і впровадити нову лінійку імпортозаміщених напоїв Russia Style. Замість чаю карубірьозки можна пити, какао якимось камешом замінити, а елітний алкоголь там і без того вже давно замінили місцевим сурогатом. Про мухомори не забудьте, що, будь ласка, чим менше вас, тим краще для планети. Від жолодів до більш технологічного. До літію, якого на Росії скоро не буде. За інформацією заступника директора одного з департаментів Мінпромторга РФ Владислава Демидова, Чилі та Аргентина вже призупинили відвантаження літієвої сировини для російських підприємств. Лишилась лише Болівія, та й та під питанням. По литию проблема вообще-то уже гигантская, потому что в случае, если будет отказ в поставке сырья из Боливии, точно так же и Чили, и Аргентина не будут поставлять нам сырье, то, к сожалению, литиевого сырья нам брать негде. Если не будет сырья, то очень большая может быть проблема в обеспечении собственных литиевых потребностей в литий-ионных аккумуляторных батареях. Для рядового росіянця, який ранком попиваючи відвар з камиша планує похід в кіно на вкрадену копію Бетмена, проблема відсутності літію може бути неочевидною. Тож пояснимо. Літій життєво необхідний для створення літій-іонних акумуляторів. Це ті, які в мобільних телефонах, ноутбуках, електроавтомобілях та інших благах цивілізації, що скоро стануть недоступні для Росії. Крім того, це один із мінералів, без якого неможливо будівництво авіаційної та аерокосмічної техніки. Так що бувайте літаки, як цивільні, так і військові. Ну а в космосі вас і так ніхто не чекав. Долітались. На сьогодні у мене все, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на наш канал. Побачимось!